Свята мати героїв, зійди до серця мого, прилинь бурею вітру степового, шумом карпатських ручаїв, боїв славного батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним гомоном софійських дзвонів. Нехай в тобі відроджуся, славою твоєю опромінюся, бо ти все життя моє. Слова цієї молитви були написані на стіні радянської тюрми кров'ю націоналіста Осипа Мащака після його арешту у час Львівського процесу 36-го року. Сьогодні ми вшановуємо сильних і незламних. Героїв, для яких у слові «Україна» переможно сплелися лицарство Київської Русі і волелюбність козаччини, честь січового стрілецтва і гідність УПА, жертовність, патріотизм і неймовірна сила новітньої звитяги. Героїв, для яких у слові «Україна» воєдино злилися любов, гідність і свобода. Починаючи із княжої доби, кожен з них додавав до літопису історії свою сторінку подвигу. Відданість батьківщині заклали лицарі Київської Русі. Волелюбний козацький дух свободи і честі перемагав у національно-визвольній боротьбі. Національна ідея давала силу січовому стрілецтву та воякам Української повстанської армії у виборюванні незалежності. Змінилися воєнні тактики та стратегії. Нове покоління героїв російсько-української війни 21-го століття продовжує літопис героїзму та сили України. Так твориться тисячолітня традиція української державності. І так пишеться літопис нашої сили – сили України. Він запалив і дав цей сильний потужний вогонь.
Що ми сьогодні повинні робити? В першу чергу, ми повинні добре пізнати нашу славну історію. І історію минулих століть, і історію сьогоднішнього часу. Дуже важливо, щоб кожен героїчний вчинок був задокументований. Щоб нащадки це знали, щоб ми новітніми засобами і технологіями зуміли доносити нашу славну історію до наших дітей.